Хлопці, знаєте що? Що? Я сьогодні буду ваша Клеопатра. Тоді ми будемо її Марк Антоній. Це «Ранок на трьох», ми починаємо. Доброго ранку! Що це було тільки що? Відбивка, як в цирку. Відбивка, як в цирку, після кожного номеру. Я зрозумів. Друзі, доброго ранку! Дійсно, всім вам це «Ранок на трьох». Прокидайтеся разом з нами, ми вам будемо розповідати щось цікаве. Ну, сподіваємося, що цікаве. Ти мені скажи, чого ти сьогодні будеш наша Клеопатра? Тому що сьогодні день народження Клеопатри. І ми вирішили про неї поговорити трошки. Клас. Ти будеш щось про неї розповідати? Я буду про неї розповідати в рубриці «Про все на світі». От. Ну, такі факти різні. Ну, їх тут декілька. От. А можемо поговорити просто взагалі, як вона вам, як жінка, як правителька? Ну, як? Вона нам сьогодні як іменинниця, тому ми вітаємо її. Клеопатру. Наша дорога, шановна Клеопатру. Я вірю, що ви дивитеся «Ранок на трьох». «Ранок на трьох». Приходьте, четвертою будете принагідно. Ну, з днем народження. І уявіть собі, зараз сидить, снідає якась там, дівчина чи жінка, яку звати Клеопатра, на день народження, вона каже: «Франик, дякую, ні, ти знав». Бачиш? Ні, я скажу чесно, якби мене запитали, сказав би: «Юр, а що ти знаєш про Клеопатру?» Я би сказав так: про Клеопатру я знаю, що є такий магазин, є такий нічний клуб. І є така косметика, до речі. Так? Так. От, і знаю єдине те, що вона була дуже-дуже гарною жінкою. Хоча, тут ми можемо посперечатися. Так? Ну, вона вважається так, якби еталоном краси, і всі вважають, що там Клеопатра красива, і там не одне серце полонила, але який факт ми знаємо, Франик? Я думаю, що це більш політичний момент був. Про те, що вона красива, сказано в літописах. І з грубша вона ні разу не була там якоюсь надкрасунею. Але знову ж таки, поняття красоти змінюється в різні часи. І, можливо, це вчені, які досліджували зараз в наш час, дивляться на неї і розуміють, що вона абсолютно не красива. Хоча, можливо, в той час це було, ну, еталоном. Не знаю, не можемо судити і якось стверджувати, але не факт, що вона була найкрасивішою жінкою в планеті. Не факт. Не а факт. Ні, бачите, я цього не знав. Ну, але знову ж таки, от коли ти дивишся якесь історичне кіно, де за участю Клеопатри, то вона там, скажімо, красуня. Бо це вже, як то кажуть, бруджі актрис красивих. Крізь призму режисера та Ну, мусять же її гарною показати. Хто ж буде дивитися з негарною Клеопатрою фільм про Клеопатру? Ну, сам задумайся. В принципі, так. Ну, якщо в тебе є факти про неї цікаві в рубриці «Про все на світі», то я думаю, так Еріка цікавіше розповість. Перенесемо туди. Розповідь про Але зараз, просто зараз нам потрібно подякувати тим людям, які нас підтримують. Це наш генеральний партнер, це торгова марка «Прикарпатська», це якісна питна бутильована вода. Вони доставлять вам воду в будь-яку погоду. Дякую салону краси «Мерелін», наш красивий партнер, що є у місті Львові на вулиці Богомольця 1. Приходьте, друзі. А скажи мені, будь ласка, перепрошую перед тим, як ти подякуєш фолк-моді, а Клеопатра носила таку зачіску чи ні? Чи ти не знаєш? Ні, ну, може, Франик знає? Думаю, що ні. Носила з собою. Думаю, що ні. Ну, в них ж там щось таке було вічно на голові, якісь ті, не знаю, як вони називаються. Головні убори. Та. Золоті такі, знаєш, які, до речі, дуже багато важили. Фолк-мода. Це мережа. І це мережа магазинів, і окремо свій брендований одяг робить цей прекрасний бренд, ця торгова марка, котра вже дуже довгий час є нашим другом і партнером. Боже, який ти молодець. Слухайте, я от, знаєте, що подумав, зараз нам треба сказати, що ми подивимося погоду, після погоди повернемось, але тут така ситуація, в наш правила в Єгипті. Там зараз, я впевнений, погода прекрасна. 30 градусів. Серйозно. У мене коліжанка в Єгипті, і ми з нею вчора списувалися. 30 градусів. А, прекрасно. Ну, а яка погода буде у нас, у Львові, ми дізнаємося прямо зараз. В
Листопад, не лютий, проте спитає, чи одягнутий та взутий. Другий день цього місяця для мешканців Західної України буде хмарним і дощовим. Температура повітря коливатиметься від 7 до 9 за дня, а увечері матимемо не більше 5. На сході теж опади. Температура повітря становитиме 5-7 вище за 0 в день. А ввечері чекаємо від мінус 1 до мінус 3. На півночі цього дня зливи. За вікном від 6 до 8 градусів тепла, увечері ж матимемо до 1 морозу. Натомість на півдні сонце і тому найтепліше. За дня тут більше 10 тепла, а увечері матимемо 3-5 з плюсом. У центрі країни дощитиме і матимемо на термометрі 8-10 за дня, а увечері більше 6 з плюсом не буде. У Львові без парасоль та дощовиків з дому цього дня виходити не варто. Однак, як для листопада, на вулиці буде доволі тепло – 9-11 градусів у день та 4-6 з плюсом, коли на небі з'явиться місяць. Кожен з нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Моя країна, її краса унікальна. Це мотивує дбати про неї у своїй справі. Вікна стеку, які виробляє моя компанія, це новітні технології екологічності та енергозбереження. Стеко. Технології досконалих вікон. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Львівський академічний театр «Воскресіння» відкриває новий театральний сезон та щиро запрошує переглянути цікаві вистави в листопаді 2017 року. 10 листопада – музична вистава «Поїзд зі Львова». 17 листопада – комедія «Ніч для жінок». 24-го – комедія «Він, вона, вікно, покійник». Поки в приміщенні театру «Воскресіння» тривають ремонтні роботи, у листопаді вистави відбуватимуться у культурно-освітньому центрі імені Довженка за адресою місто Львів, проспект Червоної Калини, 81. Довідки за телефоном 261-63-10. Отже, всім доброго ранку. Ми сьогодні говоримо про Клеопатру, адже саме в цей день вона народилася. Ну і просто зараз хлопці і ви, телеглядачі. Це, до речі, експерт-вікіпедія, що вона в цей день. В учені, можливо, щось і інше можуть сказати. Ну, а просто зараз я пропоную таку, знаєте, добірку найцікавіших фактів про чарівну Клеопатру у рубриці «Про все на світі». Я, чесно вам признаюсь, хлопці, я дуже люблю історичні фільми, там і про фараонів, про Клеопатру, і дивилася і старий фільм, і новий фільм, і взагалі мені Єгипет подобається як країна. Тому мені ця тема дуже така, знаєте, цікава. Я вчора з задоволенням пошукала різні факти, прочитала біографію Клеопатри, я тепер стала ще розумніша. І деякі такі цікаві факти хочу і вам розказати сьогодні. Є такий факт, що у віці 18 років Клеопатра, власне, вийшла заміж за свого 9-річного брата. Так, звали його Птолемей, щоб ви собі розуміли.
Чому так сталося? Ну, оскільки згідно з птолемеївським звичаєм, жінка не може царювати самостійно. Тобто їй треба було однозначно мати чоловіка. Зі своїм молодшим братом Клеопатра, власне, правила країною протягом 4 років, поки, власне, Птолемей, що за імена в них там, не піднімає заколот проти цариці і її союзника Юлія Цезаря. От, але програє і, рятуючись втечею, він потонув в Нілі. Але уявіть собі, та одружитися з 9-річним братом. Прекрасна сім'я. 9-річний. Так. А в скільки років він приблизно там очолив повстання проти Цезаря? Ну, в якому того він... я тобі не скажу. Може, він просто бавився, а вони так не так зрозуміли. Ну, до речі, так, в тому що це є. Пили хлопчики. Отже, завдяки своїй чарівності і розуму Клеопатрі вдалося спокусити двох прославлених римлян того часу. Це Марк Антоній. Юлія Цезаря і Марка Антонія, так, забезпечивши тим самим 20-річну незалежність Єгипту від римлян. Клеопатра мала 4 дітей. Згідно історику Плутарху, після закінчення банкетів на честь Марка Антонія, цариця дарувала важливим гостям паланкіни разом з рабами-носіями, а менш важливим гостям – коней, власне, в золотій, в золотому… ну, обладунку, в золотих обладунках. Та-та-та-та-та. Ну, таке собі. Прийшов в гості до Клеопатри, тебе обдарували з ній до голови. Я би зараз на тобі золоту підкову. Так, іди собі. Знаєш, все-таки золота підкова, мені здається, більше на щастя, ніж проста. Ніж золотий батон? Ніж проста підкова. Заради підкорення Цезаря, хто дивився фільм, той пам'ятає цей історичний момент, Клеопатра наказала загорнути себе в ковдру, так, і зав'язати мотузку, і так принести себе римляну. Тим самим вона говорила полководцю, що віддається в його милість. І справді вона так до нього потрапила. Я здаюсь. Та-та-та-та. Ну, бачите, на різноманітні хитрощі йшла Клеопатра. Коли Марк Антоній запрошував царицю на першу зустріч, вона кілька разів відмовляла. У той час Клеопатра будувала корабель з червоними вітрилами, всипаний пелюстками троянд, щоб, власне, вразити і спокусити полководця. Ну, і як ми знаємо, їй це вдалося. Згідно за словами медика Галена, Клеопатра захоплювалася косметологією. Вона допомагала Цезарю боротися з облисінням, проводячи косметичне лікування сумішу з червоної сірки, миш'яку і смоли дуба. Тобто вона завжди собі от, там, різні робила такі мікстури, косметику і, власне, захоплювалася тим завжди. Тому, напевно, ця косметика Клеопатри, яка є, відповідно, з мишечком. Десь там, знаєш, запозичили. Далі, згідно з історичними фактами, Клеопатра збирала всілякі отруйні зілля і часто спускалася в темницю, щоб там проводити свої експерименти над засудженими злочинцями. Угу. Угу. Така жіночка. Не любила, знаєте, скучно проводити свої вихідні. Бачиш, ну, одно йду я в темницю, познучаюся там над рабами. Так, згідно з однією з версій, в робницю до цариці, що охороняється стражниками великого понтифіка Октавіана, проник селянин з горщиком фіг. Саме в цьому горщику була кобра, яка і вбила царицю. Якщо вірити іншій версії, Клеопатра зберігала зміїну отруту в порожнині шпильки для волосся і, власне, отруїлася саме цією отрутою. Випадково, ну, тобто, тут... чи навмисно? Ні, ну навмисно. Вона ж в кінці вже, коли прийшли завойовувати, вона ж типу лягла в гробницю і отруїлася. Але в нас, власне, історичні факти розбіглися, тобто точно не знати, чи то приніс той селянин, чи вона просто мала цю отруту. Чи вона полетіла десь на Марс, жива з Елвісом Преслі? До речі, теж версія. Ну і останній факт, ми про нього вже казали, що, власне, багато хто вважає, що Клеопатра була красунею, однак історики впевнені в протилежному. Вченими Кембриджського університету вдалося відтворити модель особи цариці. Клеопатра за нинішніми мірками не володіла особливою красою і не була красивою. Але, знову ж таки, це за нинішніми мірками. Ну, знову ж, ну, давай, дивіться, давайте промоделюємо собі отак ситуацію. От є так, Клеопатра, звідки ми можемо знати, що вона була красива? Її портрет на камні вибили досконалий? Ні. Ну, значить, хтось мусив про це написати в своїх літописах. Так. Хто писав літописи Клеопатри? Її... Літописці. Її безпосередні штатні секретарі, літописці, так? Ну, невже вони про свою царицю могли написати, що вона не була гарна? Взагалі-то, Франик, я тобі що хочу сказати, некрасивих жінок не буває. Ні, я абсолютно буває згоден. Мало отут.
Буває, що вони мало п'ють прикарпатську. Так. Друзі, всім доброго ранку. В нас вже є чудова гостя. Це художниця Алла Вострікова. Вона малює пластиліном. Ми поняття не маємо, як їй це все вдається. Зараз будемо дізнаватися. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо вам за яблучко. Першу чергу. Смакуйте, та червоні. Ну, а тепер таке одразу запитання. Техніка малювання пластиліном видумана кимось? І як вона взагалі відбувається? Техніка видумана вже давно, вже в шкільній програмі можна побачити. До речі, я проводжу майстер-класи дитячі, то вже, можна сказати, вона 14 років видумана мною, бо як професійний живопис я її поставила, коли почала малювати отакі серйозні речі і вдосконалювалась до того, що прийшла до пластилінового живопису, як техніки професійного художника. Це щось неймовірне. Я не знаю, чи нашим глядачам добре видно, але воно виглядає, ну, справді, як фотографія. І аж не віриться, що це можна все зробити пластиліном. Я з пластиліну тільки кульки міг ліпити і з трубочки там поцілювати своїх однокласників. А що це можна було зробити таку красоту з такої загальновідомої маси, я от, ну, в шоці просто. Добре, а ви це звичайний пластилін? Тобто це не якийсь там... Звичайнісінький пластилін, спеціально взяла для вас показати. От, тобто я вже починала малювати, тобто це звичайний. Єдина вимога до пластиліну, він бути має яскравим і м'яким. Бо є такий для творчості скульптурної, та? А це звичайний дитячий, який в школі. І от має таку палітру, я небагато взяла тут відтінків. Тобто, дивіться, от на таке віконечко розміром, наприклад, 1.5 сантиметра, може піти десь, я не знаю, якщо порахувати, ну, 30 відтінків. Це тільки на віконечко, бо картина складається отака. Тут можна нарахувати більш 200 відтінків. Мене питають, як ти от досягаєш такої, так? Відповідаю кольорами, так. Відтінки, кольори. Тобто я відчуваю цей колір, відчуваю, от, наприклад, от у мене скло. Тут, тобто, я так розумію, наноситься воно на скло. Так, картина. Тут є захисна плівочка, потім ми знімемо, поки не цей. Я беру пластилінчик. Тут я, як на палітрі, як всі художники, я змішую. Єдине відміна від малювання чи написання ж олійними фарбами, то є те, що я все роблю навпаки. Тобто, шарами. От я нанесла шар, от він тут вже буде це лице. Але для того, щоб мені далі малювати, я далі-далі нашаровую. Почекайте. Тобто, якщо ви наносите тут, то картина вийде з іншої сторони. Так, картина відзеркалюється. Тобто, це ще одна складність. Навпаки, послідовність. Послідовність наслоєння. Ну, наслоєння, воно близько одне до одного. Такий пензлик цікавий. Це пензлик мені робили на замовлення. Це буковий, це я... Замовляла, це, та прям, це так мій. Так називається пензлик чи стек? Чи... Стек називається. Стек. Бачите, я щось знаю. Звідки? Знаю, я колись насправді ходив на кераміку. О, ліпив з глини. Коників-бурбоників. І песиків-тудесиків. Ну, але коників-бурбоників в мене трошки ліпше виходить, ніж песиків-тудесиків. О, до речі, до яблучок. От, наприклад, хочу я зробити таке соковите яблучко. От я намішала, мені трошки тут. І вже от так накладно. Ну, то робота, звісно, в мене, вона місяцями, так. Тобто, ну, от, наприклад, до такого розміру, вже не будемо говорити про великий шедевр. А тут є нюанси. Тут, от, наприклад, дуже... отака робота малесенька, кропітка, вона може більше займати в мене часу. Оця робота, це в кожній роботі є історія, бо вони і довго, і я не люблю робити щось таке звичайне, як всі роблять, кажу, тому та ця картина ближче. Я їздила в Тернопіль до своєї коліжанки і побачила в неї ці посуд. Все, я закохалася, я зразу відфотографувала, і вже в мене картина, я її несла з собою місяць, хотіла от розставити, тобто піони почалися, потім полуничка. І я працювала довго над нею, потім в мене була декретна відпустка, потім синочок підріс, і мама сіла знову, тобто вернулась, так? Десь 2 роки я малювала її.
Клас. Тобто виношувала я її всі ці 2 роки, я вже так сиділа і думала. Добре, що є можливість сфотографувати і поїхати назад з Тернополя, а то було прийшлося лишитися. Ні, вже можливості не було, бо вона з'їхала з тої квартири і все. А знаєте, що я робила? Я у родичів знайшла такий самий, і мені приходилось ще перемалювати трошки, тату я брала. Я така рада була. Вибачте, я може не знаю, влажу в якісь секретні технології, ну але як ви бачите, де саме ви на склі будете наносити цей пластилін? Ви ж не розграфлюєте скло якось спочатку. Ви зразу бачите зі спини, як то буде виглядати, чи як? У мене є підложка, я роблю ескіз, як і всі художники, олівцем. На склі чи на папері, звичайний та аркуш. От, але це вже воно за ці 15 чи скільки там років, воно вже в мене інтуїтивно. Раніше, коли я тільки починала, я постійно мусила так, опа, перевернула, та знову перевернула. А зараз я переворачую, може, я повертаю 2 рази, 3 рази, все. Вже досвід є, вже досвід є і відчуття таке інтуїтивне. Чи, наскільки я розумію, ну пластилін він ж не сохне, не тріскає з часом і вона буде зберігатися просто. Бачите, неймовірно. Ви як колега вже розумієте, неймовірно. З глиною. Тобто тут за рахунок того, що в пластиліни є додаток, ну не знаю, олій чи що там, то воно не тріскається. А якщо десь що, я завжди можу відреставрувати. Не проблема. З яблуками також дуже гарна робота, і я тепер розумію, чому ви нам принесли яблука. А знаєте, я вам скажу, я хотіла робити раніше логотип свій, бо в мене виявилось дуже багато картин з яблуками. Я люблю ці, так. І я, ось одна картина, ще в мене є декілька натюрмортів з яблуками. Я хотіла, як візитівка така. Дуже символічно, взагалі, рух, яблука. Хотіли взяти собі як логотип, але з'явився Стів Джобс. Точно. І взяти, думаю, ну що я буду повторюватись. Думаю, як ви вибираєте теми? Ну, тобто, от, є там художники, що малюють тільки пейзажі, так? Там, чи тільки, наприклад, квіти. Бо, я так розумію, різні берете теми, так? Так, різні беру теми. 15? Ні, не 15. За рахунок того, що мені цікаво, а як же ж я зможу намалювати те саме яблуко? Mm-hmm. А як я зможу намалювати пластиліном павутиння, наприклад? Так? Mm-hmm. А як я зможу намалювати шкіру красиву таку? Коня. Тому в мене є і різні і теми, і натюрморти, і пейзажі. Портрети дуже можна? Портрети люблю. Там мене багато. Я з технікумом люблю портрети займатися. Малювали, можливо, когось історичного, видатного, таких постатей. Видатні не знаю, ще може вони далі будуть, вони депутати, вони банкіри і так далі. А такі не знаю. Добре, от ви кажете. Витратили на ту картину більше 2 років, так? Так? А ви малюєте одну картину, чи у вас так? Ви і ту, і ту, і ту можете малювати одночасно? Я би хотіла, але я малюю подумки, коли я на одній картиною працюю, і вже от вона добігає кінця, мені вже хочеться, я вже думаю про іншу, але ні, я віддаюсь емоційно одній картині. Та. Бувало таке, що, наприклад, я маю трошки відсунути і маленьку намалювати на замовлення, то є таке діло, але мені хочеться скоріше повернутися і закінчити. До речі, часто замовляють ваші картини? Так, замовляють на подарунок, бо це ж незвичайна техніка. Mm-hmm. І замовляли мені і там, міністерство на подарунки, так само маленькі в Німеччині ми їздили, замовляли. Я робила серію Кам'янець-Подільський, Хотин, ну, наша краса, наші фортеці. Яка би зараз не була у нас така просунута епоха телебачення, інтернету, але все одно цієї краси ми не можемо передати через екрани. Ну, направду, воно, я впевнений, не передається. Так, я сижу взагалі, дивлюся і мовчу. Хотіли би дізнатися, де можна? Можна десь прийти, побачити більше робіт ваших, чи якось познайомитися ближче, отак зблизька людям, нашим глядачам, роздивитись цю красу і придивитись до специфіки техніки? 8 довгих років я хотіла відкрити виставку у Львові. І Боженька почув мої молитви. Спочатку я попала до Львова. Потім так сталося, що я стала жити у Львові, працювати у Львові. І тепер, нарешті, 11 листопада, вже от наступного місяця, в мене відкриється довгоочікувана виставка, виставка-продаж. Але називається «Творчий вечір у Алли Вострікової», бо це буде душевне щось. Там будуть прикраси, які теж я малюю пластиліном і з дівчинками. Тому буде
по-душевному, так тепло, можете побачити, приходьте, ми вас запрошуємо. 11 листопада, так. А куди? Це на Наливайка, є така галерея, Умка називається. Це такий простір, я б сказала, креативний простір, вони так називаються. От, вже займаюсь, зараз займаюся якраз підготовкою. Отже, 11 листопада, якщо ви хочете побачити оцю прекрасну роботу і познайомитися з її прекрасним автором, маєте нагоду чудову навіть придбати, я так розумію, так, раз це буде виставка. Так, це буде виставка продаж. Нарешті. А про прикраси ще розкажіть. Ну, так, бо я поза ефіром вже тут роздивлялася. Скажу, це у вас такий гарний песен такий. Розкажу. Історія теж цікава, бо, наприклад, от хоче хтось на подарунок вже, так? Ну, я ж не можу 2 місяці вже малювати. Тому в мене така думка спала, коли мені моя подружка зробила це прекрасне намисто, Олена Шпаковська, вона займається шкірою, то а я кажу, а давай з тобою зробимо щось таке цікаве разом. І виникла така ідейка, от є такий кабушон, я малюю, тобто я кажу, давай я буду малювати на склі, а ти будеш прикрашати цим. І ми так... Ну, нам сподобалась ця ідея, і тому ми зробили декілька прикрас, вже робили на замовлення і на продаж, і самі задоволені носимо. Знов-таки, це не повторне. Тобто, вже такий подарунок, ну, ні у кого не буде, і це оригінально. Ексклюзив. Так, ексклюзивно, правда ж, так. Знов-таки, тут робити оцю матьопочку таку мені... Ну, зубочисткою. А це зубочисткою. Так, зубочисткою. І знов-таки зробити очка ці сувуні, щоб вони були горизонтально, паралельно. Ну, це вже ювелірна така робота. Ну, добре. Але цікаво. А от на таку роботу скільки часу йде? Ну, на таку десь в мене 5 днів виходить. Може 3, якщо буду сидіти. Тобто я, якщо працюю, то я сіла, забула попоїсти, забула попити, але і зробила. І скільки в день ви це робите? Цілий день? Ну так, щоб зараз не можу, бо в мене маленький синочок є. А раніше, та, я ж кажу, мене забила. Мега ювелірна робота, і так. Ще, коли розумієш, це, ну, прям дует такий, дует двох митців. Так, на жаль, зараз не можу показати. Але 11-го ви зможете побачити, це близька, 11 листопада. Так, так. Клас. Я просто трошечки не можу говорити, тому що, ні, я сижу і мені здається, ну, здається, якби фарба. Угу. А давайте ви попробуєте, якщо ви говорити не можете. А ну, ви можете спробувати, як то складно, бо воно ж так видається, що на склі. Радик, давай я тебе. Давай, змалюй. Портрет. Ти який у нас? Але ти з мене... Блондин. Малюй мене з цією картиною. Добре. Чи поширено взагалі от малювати пластиліном? Скільки так, є? До речі, взагалі художників в Україні, в світі є багато? Художників, які займаються цим професійно, небагато, але зараз я не можу сказати, що от я одна, бо я, в мене були курси, по-перше. По-друге, я вела дитячу групу десь 1.5 роки, у мене була група, і пластиліновий живопис я викладала діткам. Може, вони вже в мене генії повиростали, це було 10 років тому. Я провожу майстер-класи серйозні для дорослих. До речі, в цій же самій галереї будуть на протязі 2 тижнів, потім проводиться майстер-клас. Тому хто захоче, будь ласка, до мене та малювати пластиліном. І зараз, ну, не скажу, що єдина, але так, щоб професійно малювати, то в Україні небагато таких, дуже небагато. А ви малюєте тільки оцим пензликом? Ні, в мене є ще тонші, в мене є ще зубочистки, в мене є ще спеціальні. А що, незручно? Це основний. Не виходить, це ти. Слухай, не виходить малювати, пиши. Ви бачите, який шар вже товстий, а я накладаю таким тонесеньким, навіть вже навчилася лісіровки робити. Але, то я... але нічого страшного, для першого разу піде. Але справа в тому, що в школі в мене єдина трійка була з малювання. От, бачите. Розумієте, тому Франик. А все решта, вищий бал чи нижчий? Там треба ще очка, трошки так. Та, не, я можу закрити очі, щоб тобі було легше. То ще віки. Та, віки з пластиліном дуже важко вималювати. Теж зубочистки йдуть в ход. В Україні ви кажете, що ви не знаєте скільки, а світові є якісь художники? Світі, які цю... Я спілкуюсь в інтернеті, знайшла я колег своїх, є в Росії, є в
в Америці, до речі, ми теж планували собі, але в них інакше. Вони малюють отак от, як ви, тільки там на оргаліпці, на картоні і зверху. Тобто от потім прикладається. А от так догори дригом, як я малюю, то нема таких. Оля Франик, я малюю як америкоси. Так що не все так просто. Тобто так, в них більш об'ємні. І вже в мене були такі клієнти, які хотіли. От каже, ну воно от воно красиве, але воно плоске, а я хочу як фарбами з об'ємом. Кажу, добре, не проблема. Тому в мене є двосторонні картини. Тобто, з одної сторони, вона отак виглядає, mm-hmm. а з іншої, ну, тобто, я роблю те саме, тільки з об'ємом. Тобто, вона вже об'ємно і виглядає, і на ось. Тобто, це взагалі розумію, робота. Виходить, ви робите дві ідентичні картини. Так. З зовсім різними технологіями. Так. Але це бомба. І вони виглядають ідентично. Так, до речі, я хочу одного замовника попросити, вона принесе, в мене є тут у Львові така одна картина, бо всі картини розлетілися за кордон, ті, які такою технікою. Ну, дуже, да, дуже складна техніка. Вона висить, потім хто хоче собі переверне з другої сторони і з другої сторони. Так, так, так. У мене на виставці буде картина, та, яка показує все. І я 11 листопада знаю, куди я піду. Так, о 19 годині. Однозначно. О 19 годині. Коників своїх не придасть, добре? Ні, ні. Ні, ну, я чесно просто в шоці, тому що я не розумію, як воно все робиться. Та тобі вже все пояснили. Ні, там... Єдине, що треба мати, золоті руки. Ну, і трошечки бути художником. І трошечки бути художником. А ви, до речі, до того ви малювали звичайні картини, чи... Я до того закінчила технікум на художника-модельєра, скажу вам чесно, батьки хоч бачили мене модельєра. Ну художники, ну що, вони заробляють мало, ну точно престижно. А я мріяла з дитинства бути художником, тому не вийшло мене віддати в школу художню, то кажу, технікум, художник-модельєр – супер, для мене художник-модельєр – то так. Ну, добре, мама, для тебе я буду модельєром, я тобі щось пошию. Тому я багато часу якраз давала навчанню, у мене дуже була вчителька, яка, до речі, мені показала цю техніку. Тобто вона сказала, що є таке, от буде вільний час, спробуєш. Тобто я не бачила вживу, як воно виглядає. І вдома вже взяла Лівітана свого улюбленого, і у мене є копія Лівітана першої роботи. І отак воно все почалось. А потім затягнуло. Дуже. Дуже сподобалось. Це ми зрозуміли. Серйозно затягнуло? Серйозно, ніяк не може. Так. Зрозуміло. Ну, ми дякуємо вам, що ви до нас завітали. Скажімо так, творіть далі, бо це реально круто. Ну і ви знову ж таки можете нагадати, що 11 листопада наливайка. Наливайка 12, галерея Умка запрошує до мене на виставку. Я думаю, всі почули. Друзі, подивіться ще раз на цю красу. 11 листопада просто приходьте, дивіться не через екран, а дивіться вживу. Ще раз вам дякуємо. Це дякую. Ранок на трьох. Він триває. Ми скоро до вас повернемось. Отже, хлопці, горобці, у мережі є одна фотографія, яку, власне, виставив американський актор Сильвестр Сталоне. У нас ця фотографія є. Будь ласка, виведіть нам її на екран. Це взагалі ми йому скинули її? Так. Ні, ну насправді, зараз всі це дуже активно обговорюють. Можливо, ви це десь і бачили у Фейсбук. Ні? От, на своїй офіційній сторінці... О, якраз зблизька тепер фотографія. Значить, привернула увагу шанувальників, власне, ця фотографія, особливо українців. Як ви думаєте, чому? Ніщо вам не кидається в обличчя? Тому що... Синьо-жовтий стяг? Так! Тому що в слає корні з Одеси. Ні, я думав, що ти скажеш так. Сильвестр Сталоне, можливо, ви ще повідомили там Арнольд Шварценеггер. Ні, ну, по-перше, скажімо так, ну, шанувальники там американці, звісно, ну, були в захваті того, що молоденькі, що тут актори так всі, о, тобто така раритетна вже фотографія. Мене просто одне цікавить, як Стівен Сігал стоїть біля українського прапора. А, до речі. Він не знав, що це український прапор.
Так, ну а українські шанувальники почали всі підписувати. І український прапор на тлі українського прапора, позаду український прапор на тлі. Так писали користувачі, власне, в мережі. Але насправді це невідомо, ну, чи це взагалі є український прапор, чи це просто так було оформлено, та вечірка, бо так і не зрозуміло, яка це була вечірка, цього досі не знають. В наш час, якщо по правді, то навіть невідомо, чи це не воскові фігури. Та, до речі. Тому так і не розгадали шанувальники, що це за захід, і, власне, чи можна стверджувати, що голівудські зірки, власне, стоять на тлі українського прапора. Отак, як я зараз оце дивлюсь, так? У мене таке враження, що вони прийшли десь на виборчу дільницю. Ну, або на привітати після інаугурації Леоніда Макаровича Кравчука. Ну, тут варіантів дуже багато може бути. Ну, вони ж так по віку підходять до того часу. Так. Ну, а взагалі чому там висить? Можливо, дійсно, можливо, це не український прапор, можливо, то вечірка якось була так оформлена. Можливо, ну просто синьо-жовте – це круто. А в Стівена Сігала під волоссям оселедець схований. В будь-якому випадку. В будь-якому випадку нам це на руку. Так, це... Піаримось! Я просто... Те, що я сказав, що як Стівен Сігал може стояти біля українського прапора, як його не знав. Там... Не знав. Якось отак, бачиш? Можливо. Я не знаю, ніхто не бачив відео, як Сігал був в гостях в Лукашенка. Ти не бачив? Ні. Це просто... Це... Я... Ну, це така ржака. Сігал приїжджає в гості до Лукашенка. Лукашенко там на березі якогось там свого будинку заміського, там, ну, на резиденції, там ходить в спортивному костюмі, знаєш, там йому показує, як він там і рибалить, і потім він його заводить на цей на вечерю. І там, знаєш, він там йому морку. Лукашенко показував Сігалу, як він чистить моркву. Ну, я плакав, коли це дивився. Я, до речі, от я вже сьогодні казав, якщо в когось є осіння хандра і комусь потрібно підняти настрій, то можна подивитися фільм «Приборкання норовливого» з Орнелою Муті Челентано і подивитися це відео. Це... А потім він його завів на гостину до себе. А знаєш, гостина така, ну, наша, ну, так як слов'яни, як прийнято, там все накрито. Він... Сидить, він не розуміє, що повинно відбуватися, знаєш, там кишка, голубці, жарні легені. Всього дуже багато. Бомба. Я взагалі почав розказувати про цю історію Лукашенко і Сігал, а я моделюю, хто ж в кінці фільму переможе, тому що Стівена Сігала, мені здається, ні в одному фільмі навіть не вдарили. Він не знімається в таких фільмах, де його б'ють. Так, я думаю, як же ж буде розвиватися тут сюжет. То не фільм. Там, я зрозумів. Фільм, ну, там просто... Стівен Сігал не знімається там, де його б'ють. Так, коротеньке відео. Ну, все, Стівен Сігал пішов. Так, Стівен Сігал вже пішов від нас. Ну, але це ж круто, що вони сфоткались. А може вони, до речі, знову ж таки, як ми казали, історики можуть казати одне, можуть казати інше. А може вони от реально Сталоне стали, кажуть, я хочу біля українського прапора. Ну, в Сталоне, я вже казав, я ж не жартую на початку. В Сталоне ж коріння, десь бабця з Одеси. Знаєте, да, що в нього коріння українське. Тут в нього, дивись, синьо-жовті кольори, так як прапор України. Давайте тут, пацани, сфоткаємося. От, так і було. Друзі, не так багато часу у нас вже до завершення нашого ранкового ефіру. Нам залишається, в принципі, тільки подякувати нашим партнерам. Це наш генеральний партнер, торгова марка «Прикарпатська». Це якісна питна бутильована вода, і вони доставлять вам воду в будь-яку погоду. Наш красивий партнер – салон краси «Мерилін». Друзі, приходьте туди, однозначно дівчатка підберуть вам і колір волосся, і гарні зачіски, гарні стрижки. А куди приходите? На вулицю Богомольця 1, що у місті Львові. Ну, а на дворі стало прохолодніше, всі готуються до зимових свят, до зимової погоди. І краще вам допоможе підготуватися своєю новою колекцією торгова марка «Фолкмода», котра вже дуже довгий час гріє нас своїм одягом. Ми бажаємо, щоб вам завжди було тепло і на душі, і в серці, і нехай вас все буде добре, нехай буде легкий день, щоб ще закінчиться. А ми з вашого дозволу йдемо їсти яблучка. Цьохнемось яблук. Та-дам! Всім гарного дня, друзі! Па-па! Па-па, до завтра!